по три котові вже мали команди. От зараз, зокрема, полетіло з цього флану, виконуватиме подачу. Іде навіс, у ворота, і м'яч у сітці, Олімпік забиває. Олімпік зрівнює рахунок. 1-1 на 38-й хвилині. Нкенг. Тадеош Нкенг забиває гол. Це його третій поєдинок за Олімпік. Другий гол. Плюс один асист має футболіст, який виховувався у Порту. Давайте дивитися, що сталося і чому на газоні Анатолій Трубін. ВАР працює на матчі. Тут треба говорити, що Снурніцин пробігав повз Трубіна і здається, що міг йому під руку підлізти і порушити правила. Насправді Снурніцин деморалізував Трубіна, впливав на Анатолія. І тут все ж таки ВАР зобов'язаний переглянути цей момент. Я думаю, що є великі причини не зараховувати гол. Чому? Тому що можна згадати, як у попередньому турі, у матчі Колоса і Руха, зарахували гол у ворота львівської команди про те, що там по завершенні визнали усі, що у випадку контакту із воротарем це має бути порушення правил. Тут був контакт із воротарем. Снурніцин відлетів від Нкенга і влетів у Анатолія Трубіна, завадивши йому дістатися до м'яча. У Ковалівці в тому матчі з Рухом не працював. ВАР сьогодні працює і швидше за все взяття воріт буде скасовано. До речі, в тур онлайн минулої неділі до нас приходив голкіпер Олімпіка Артем Кічак, який ще відновлюється від травми, і він говорив, що у випадку контакту під час стандарту польового гравця із воротарем – це порушення правил. Відсутність Артема Кічака – це ще одна втрата Олімпіка. До відсутного Адраме, Цимбалюка і Бініто. Анатолій Трубін при юному віці є справжнім чоловіком. Він ніколи ні на що не скаржиться. І, зокрема, зараз він не апелював, але там був красномовний момент. Пішов сам розглядати епізод Юрій Іванов. Важливо розуміти... А, ще й офсайд розглядає, дивіться. Ну, дивно, який офсайд, враховуючи, там на лінії воріт перебував польовий, так? Тож розгляд епізоду впливу гравця Олімпіка на Анатолія Трубіна. Якщо був контакт, це має бути фол. Чуєте? Навіть перемову не можна почути. Торкання, бачиш? Так, напад. Заважаю, чуєте? Я впевнений, що 90%, що взяття воріт буде скасовано через контакт із Анатолієм Трубіним. Треба дивитися не лише на Нкенга, а й на Снурніцина, який падає. Дивіться, він спершу стає перед Трубіним і блокує йому вихід, так? З воріт. А потім ще падаючи, чи то пригинаючись, він грає йому в ноги. Так. Повертається на поле арбітр. І скасовує взяття воріт Юрій Іванов. Чому? Я поясню вам. І аналогію